все добре. Виграли. Звичайно, гра якась видалась така. Не досить, я не знаю, як там зі сторони, ну по відчуттю самому, що трохи в'яловата якась така, чи не до настрою якийсь вийшли. І суперник наче дозволяв багато що робити, а ми якось не могли нічого протидіяти. Уже зрозуміло, з чим це могло бути пов'язано? Та ні з чим це не пов'язано. Ну, я не знаю, можливо, такі бувають ігри. Ну, і... Розгрузочні, так? Да? Трошечки. Та ну як сказати, не хочеться так казати, які розгрузочні. Всі суперники сильні, але ну, важко пояснити. Перед грою ми всі спілкуємося, щоб не було такого, щоб хтось там не доналаштовувався. Ну, на кожну гру налаштовуємося так, максимально. Ну, щось так. Ну так, да, були помилки в обороні, да? Двічі два виходи сам на сам. А всі всю небезпеку створили самі собі. Нічого, в принципі, суперник нічого такого не створив, тільки після наших помилок була небезпека. І вивалювалися один в один, ну, такі, самі собі вари води та і все. Наступний матч з Вікторією Миколаївкою, розумієте, що це буде надпринципова зустріч? І... Ну, вже останній рік це для нас. В принципі, не треба нічого казати, всі самі розуміють, що це наш принциповий суперник, так що хочеться підійти просто все озброєння до цього матчу.